Вітаю, в ефірі програма «Тема дня». Сьогодні мова піде про болюче питання – нещасні випадки та травматизм на виробництві. Як цьому запобігти, знають у фонді соціального страхування. 43 стаття Конституції України гарантує, кожен має право на належні, безпечні та здорові умови праці. Основні положення щодо реалізації цього конституційного права визначені в Законі про охорону праці. Він регулює відносини між роботодавцем і працівником із питань безпеки, гігієни праці та виробничого середовища. Утім, як правило, все це лишається тільки на папері. Аби виправити ситуацію та максимально знизити рівень виробничого травматизму, управління виконавчої дирекції Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань у Черкаській області запросило соціальних партнерів за круглий стіл. Наприкінці кожного року ми збираємося, аналізуємо стан виробничого травматизму року, що минає, ставимо завдання на наступний рік, координуємо наші спільні дії з управлінням Держгіпонагляду, Федерацією профспілок, роботодавцями облсес та управлінням праці і соціального захисту населення обласної державної адміністрації. Хоча основним завданням страхування нещасного випадку є проведення профілактичних заходів, спрямованих на усунення шкідливих та небезпечних факторів, але поряд з тим існує ще не менш важливі завдання – це відновлення здоров'я та працездатності наших потерпілих та відшкодування шкоди їм. Приємно відмітити, що на даний час у нас немає жодної копійки заборгованості перед нашими потерпілими, виплати проводяться вчасно, без затримок. Наші інваліди, згідно своїх поданих заяв, забезпечені повністю санаторно-курортним лікуванням, протезуванням, засобами пересування спеціальними колясками, медикаментозним забезпеченням та плановим лікуванням в лікарняних закладах. Зусилля не даремні. Попри сумну статистику, у 2011-му на підприємствах, установах та організаціях Черкащини спостерігається зниження загального рівня виробничого травматизму, говорять у фонді. На підприємствах Черкаської області за 10 місяців 2011 року, як і в минулих роках, спостерігається тенденція до зниження загального рівня травматизму. Так, за 10 місяців на підприємствах області сталося 108 нещасних випадків, яких травмовано 108 працівників, в тому числі 11 смертельно. І якщо розглянути причини нещасних випадків, то також причинами нещасних випадків, як і в минулих роках, є організаційні, які складають 75-80% від всієї кількості нещасних випадків, тобто людський фактор. Управління, проаналізувавши стан виробничого травматизму, прийшло до висновку, що от служба охорони праці, які згідно закону про охорону праці створюються на підприємствах з кількістю працюючих понад 20 осіб, можуть суттєво впливати на стан охорони праці на підприємстві. Але перевірки, які проводяться страховими експертами на підприємствах, свідчать, що рівень підготовки спеціалістів досить низький, тому що переважна більшість спеціалістів, які вирішують питання охорони праці, виконують ці обов'язки за сумісництвом і, відповідно, поза своєю основною професією і, відповідно, недостатній рівень підготовки. Занепокоєння представників фонду поділяють і в обласній СЕС. Майже третина черкащан й досі працює у незадовільних і шкідливих умовах. Сьогодні турбує санепідслужбу те, що в умовах, які не відповідають санітарним нормам, майже 20% працюючих в шкідливих та незадовільних умовах праці 22,8%. Незважаючи на те, що щорічно дещо покращується умови праці, і кількість працюючих, які зазнають шкідливий вплив, зменшується. Нас все-таки турбує цей показник, тому що це є, скажімо, джерело для виникнення професійних захворювань. Однак позитивні зрушення вже є. Цьогоріч профзахворюваність на Черкащині порівняно з аналогічним періодом минулого року зменшилась у півтора разу, відзначають фахівці. Зареєстровано та розслідувано 9 випадків. Як в абсолютних, так і в відносних показниках іде явне зменшення, але це не повинно нас заспокоїти. Місце з соціальними партнерами – це і фонд соціального страхування від нещасних випадків профзахворювань, це і управління праці облдержавної адміністрації, це і Держгіпонагляд територіального управління, це і Федерація профспілок області, і санепідслужба повинні сумісно продовжувати роботу. Є ще питання і покращення якості медичних оглядів, і забезпечення санітарно-побутовим
умовами на робочих місцях і забезпечення спецодягом. Дотримання конституційних прав громадян на безпечні та здорові умови праці є головним принципом державної політики в галузі охорони праці. Ним керується весь цивілізований світ, його закладено в найважливішій конвенції Міжнародної організації праці, членом якої є наша держава. Згідно цього принципу, в Україні побудована система державного нагляду за охороною праці, а головним завданням управління залишається комплексне управління охороною праці та забезпечення ефективності державного нагляду з дотриманням законодавства про охорону праці. Утім, все, що гарантовано законом, на практиці далеко не завжди виконується, підтверджує голова Федерації профспілок Черкащини. Чинне законодавство сьогодні не вирішує всіх питань, які потребує людина праці. Тобто її захищеність від випадкового чи закономірного травматизму, а можна говорити і закономірний, так як служба відповідна відсутня, особливо на підприємствах, які створюються сьогодні в приватній формі власності, роботодавець, власник в більшості випадків, економлячи кошти на створення необхідних безпечних умов праці, ліквідовує або, власне, не створює службу з охорони праці. А от Черкаси Обленерго радше приємний виняток, ніж правило. На цьому підприємстві ефективно функціонує служба охорони праці. Виконання законодавства України про охорону праці – це перше завдання керівника нашого підприємства. На підприємстві створена система управління охорони праці, призначені відповідальні особи і дотримується чинне законодавство про організацію виконання робіт підвищення небезпеки. Ми співпрацюємо з Фондом соціального страхування, і я можу стверджувати, що на сьогоднішній день в державі створена гарна система, що стосується захисту працюючих. Ми сьогодні стверджуємо, що найкраща система за всі часи незалежності України – це наявність Фонду соціального страхування і можливість відшкодування шкоди потерпілим в повному об'ємі, які потерпіли на виробництві. Повністю уникнути нещасних випадків і професійних захворювань на виробництві неможливо. Тому зусилля необхідно спрямовувати на те, щоб максимально зменшити їхню кількість. З цією метою управління Фонду соціального страхування за 2011 рік провело навчання понад 500 спеціалістів із охорони праці. На це фонд витратив майже 100 тисяч гривень. Крім того, управлінням спланований такий захід. За рахунок фонду в 14 районах вже завершуються роботи по обладнанню базових кабінетів з охорони праці. Фондом на ці цілі витрачено 124 тисячі гривень. І планується, починаючи з 2012 року, в цих кабінетах проводити семінари з питання охорони праці із спеціалістами, які вирішують питання охорони праці, із залученням наших соціальних партнерів, представників Держгерпромнагляду, ОБЛСЕС, РАЙСЕС, управління праці та соціального захисту. Сподіваємося, що спільними зусиллями ми зможемо підняти рівень підготовки фахівців, які вирішують питання охорони праці, і відповідно вплинути на рівень виробничого травматизму з метою недопущення його зростання на підприємствах області. Будь-які зусилля посадовців будуть марними, якщо роботодавці не дбатимуть про здоров'я своїх працівників, а вони самі нехтуватимуть правилами охорони праці. У такому разі сумних наслідків не уникнути. Бережіть себе та тих, за кого ви відповідаєте.